47,3 кілограм каміння жовто-коричневого кольору, схоже на бурштин. Водій виїжджав до Польщі червоним коридором, але порожнім. Аргументував, що він хоче в Європі завантажити товар і привезти його сюди. Під час повного митного огляду було виявлено тайник. Його чоловік спеціально влаштував для того, щоб приховано вивезти каміння, яке неможливо вивезти з території України відповідно до чинного законодавства. На експертизу передано бурштин, мають встановити його вартість. Автомобіль оцінений експертами у 219 тисяч гривень. Чоловіку загрожує конфіскація цього майна, а також штраф у розмірі 100% вартості самого бурштину.